Найбільш такі очікувані, найбільш дефіцитні в нас вакцини. Це бельгійська вакцина, це кір-паротит краснуха, яка в нас і була, яка в нас вже майже закінчилась, і от вона є. Так що ви знаєте, що зараз у нас ситуація неблагополучна по захворюваності на кір. Зокрема, в нашій області вже за 2 місяці ми маємо 39 випадків. Більшість з них не щеплені були, тому є можливість всім, хто не отримав чергового щеплення, зробити.